Чи можна бути талановитим, хотіти бути художником і при цьому не хотіти вчитись зовсім? Так можна. І якщо ви така людина, то, скоріше за все, ви все-таки прийдете до навчання. Скоріше за все, вам від 20 до 30, і ви щиро вірите, що ви можете зекономити час на навчання і якось пройти цей шлях на помацьки. Я вас дуже розумію. Я сама багато років боролася з іншим протиріччям. Я дуже хотіла бути підприємцем, при тому мала неприйнятне якесь ставлення до продажів. І ви розумієте, що не може бути підприємця без продажів, так само, як не може бути професійного художника без професійних знань. Що можна зробити для того, щоб швидше перестрибнути цю перешкоду і пройти до своєї мрії? Як вийшло це зі мною? Я зустріла дівчину, яка обожнює продажі. Вона є експерт з продажів, вона навчає продажів. Коротше кажучи, продаж – це її життя. І вона настільки закохана в цей процес, що вона мені відкрила цілий, знаєте, світ позитивного ефекту продажів. Таким чином вона допомогла мені, і моя школа стала можливою. Таким чином, я сподіваюся, я допомагаю вам. І якщо, можливо, у вас є щось таке, що вам точно не подобається в професії художника, задавайте питання з цього приводу тим людям, яким саме цей аспект професії якраз подобається. Саме цей аспект професії вони дуже люблять і вони успішні в ньому.